Наші колеги привезли певне обладнання, якого в наших підрозділах ще на цей момент не було. І наші підрозділи зможуть його використовувати для пошуку потерпілих в завалах. Фото новий будинок. Приїхав сьогодні до України, щоб поділитися досвідом з нашими рятувальниками і чогось нового навчитись від них і чогось нового навчити їх. Межа по часу існує якнайшвидше і якнайоперативніше. Хочу відмітити те, що потрібно постійно тренуватися, потрібно постійно працювати над своїми професійними якостями. І сьогодні всі тактичні і оперативні задуми виконані в повному обсязі.